Розбита дорога до школи, потріскані вікна після вибухів та 2-3 дитини у рідному класі. Ще декілька місяців тому в таких умовах здобували середню освіту учні єдиної школи у селі Кримське Луганської області. Тимчасове звільнення від небезпек прифронтової зони організували для дітей дніпропетровські волонтери. У минулу п'ятницю 26 школярів різного віку завітали до нашого міста. Програма подорожі тривалістю у 3 дні включила візити до освітньо-розважальних центрів та оглядову екскурсію пам'ятками Дніпропетровська. В Кримське їздили мы уже несколько раз, это село стало уже практически родным для нас, мы его знаем. Село полуразрушенное, там нет ни дорог, там временами не бывает света, там были времена, когда не было продуктов, эти дети по полтора месяца прятались по подвалам. Ну и вот возникла идея сделать такой вот праздник небольшой для этих деток. Дійсно, зараз дуже мало робиться для дітей. І справа в тому, що вони не мають свята. Наприклад, якщо їм дати мішок цукерок, то він забудеться через декілька тижнів, а свято запам'ятається назавжди. Справа в тому, що вони там дуже рідко виїжджали з тої місцевості, де вони зараз мешкають, і вони запам'ятають, що Україна – це круто, це класно, і Україна – це не минуле, це майбутнє. І запам'ятають, що Україна – це свято, натомість того, що вони отримали під час окупації – утиск, лихо і все таке інше. Мандрівку Дніпропетровщиною діти із зони АТО отримали безкоштовно, як дарунок від небайдужих містян. Багаж, з яким школярі повертаються додому, містить не лише незабутні емоції. На згадку, кримській школі волонтери купили 2 комп'ютери для кабінету інформатики, а також акумулятор електроенергії для боротьби з регулярно зникаючим енергопостачанням. 1 сентября ми відкрили з діток, звісно, у нас мало. У нас всего 35 человек учащихся. У нас только 2 полных класса, 1 и 9. Но школа у нас 1-3 ступень, у нас 11-летка. Пока еще детки у нас есть, хотя, конечно, мы думаем, что люди будут возвращаться, настанет мир. И вы знаете, вот ребята ждут своих одноклассников, они хотят, чтобы вернулись дети. Вот моя дочка тоже учится в нашей школе, тоже. Она получается так, что она одна девочка в классе. Она ждет, говорит, приедут одноклассницы ее, ну, все ждут возвращения. Наприкінці захопливого вікенду дітям є про що згадати. Катання на роликах, перегляд мультфільму в кінотеатрі, циркова вистава та ліпка людяників з карамелі – не весь перелік цікавих пригод. Але вчителі, що супроводжували своїх учнів, запевняють – найбільше діти чекають на вечерю в Макдональдс. Адже у рідному селі не лишилося дитячих кафе. Дуже подобалось 3D-кінотеатр і ролер-дром, саме більше на роликах катались. Що вас ще чекає сьогодні? Сейчас поедем в Макдональдс и потом поедем в какой-то торговый центр большой, а потом в гостиницу собирать вещи домой. Юлія Красовська, Олександр Височин, новини 9 каналу.